Вулиця Небесної Сотні в Мукачеві в жахливому стані. Місцеві кажуть, не ремонтували її вже роками, але обіцяли. Проте від слова до діла так і не дійшло. Зараз ви бачите поза моєю спиною, як люди власними силами і власними коштами засипають дорогу. Ось так виглядає вулиця Небесної Сотні в Мукачеві. Кількаметровими ямами доводиться їздити та ходити людям щодня. Аби хоч якось пересуватися цією вулицею, витрачають кошти зі своїх пенсій, щоб підсипати її камінням. Шкода, що дали їй ім'я Небесної Сотні, а не виділи, в якому вона положенню. Та тут було рибу, можна було пустити, і риба бо собі плавала так. Тут до колін було, але ще ути сюди вода тече, мені під хату. А міська влада все ж таки переймалася цією вулицею. Щоправда, тільки на словах. І то більше року тому. Під час чату інтерв'ю з міським головою наприкінці травня 2016 року жителі міста вже порушували це питання. Доброго дня, шановний Андрій Вікторович. Будь ласка, зверніть увагу на вулицю Артема, сьогоднішню Небесної Сотні. Вулицю перейменували, а ось відремонтувати забули, на жаль. Таке повідомлення написали мукачівці під час спілкування з міським головою Андрієм Балогою, на що він відповів наступне. Вулиця Небесної Сотні передбачена у плані ремонтів на наступний рік. Не переживайте, все буде зроблено. Міський голова обіцяв, що вулиця Небесної Сотні вже мала би бути зробленою. Чому слова та обіцянки влади розходяться з діями, люди не знають. Кажуть, звісно, легше у всьому критикувати центральну владу, перекладаючи на неї всю провину за власну бездіяльність. Це вже ужас один, що тут є. Та тут цілі озера вже вийшли. Люди стверджують, стан вулиці радше є блюзнірством та наругою над пам'яттю Небесної Сотні, аніж над її вшануванням. За пам'ять тих людей, які там погибли, мала б вулиця бути нормального виду. Хоча б в ту пам'ять, що люди там залишили життя. І діти, то чиїсь діти. Такі ж, як і мої діти, такі і чиїсь діти. І тоді отак лишити вулицю. Я не знаю, яка то. Тож і виходить, що коштів на ремонт ділянок доріг навіть з таким символічним іменем у скарбниці міста нема. Попри те, що суми бюджетних коштів міська влада тримає на депозитах. Ніби в місті номер один вже й дахи не протікають, і всі школи та садочки в порядку. І дороги на зразок вулиці Небесної Сотні відремонтовані. Тож патріотичні слова через мережу Фейсбук абсолютно не співпадають зі справами на окрузі Віктора Балоги, де міським головою є його син, про це і кажуть оборонні жителі вулиці, названої на честь героїв, які полягли за свободу та Україну.